Наша стугна проти рашистського Т-72. Штурмовики 128-ї бригади з відстані 4,5 кілометри, знищили танк окупантів. Відео розмістили на сторінці бригади у Фейсбуці. На відео видно, як ворожий танк виїжджає з лісопосадки, розвертається і починає рух вздовж насаджень, відкриваючи для наших бійців корму з відсіком двигуна. Після пострілу зі стугни ракета стрімко наближається до танка і влучає в нього. Вибух полум'я дим. Танк знищений.